Одні діти кажуть, що це той, хто там поїздам каже, коли куди їхати. Інші кажуть, що це папа з мамою вдома, чи бабуся, чи сестричка. Ще діти кажуть, що це той, коли ти застряг в ліфті, і там можна натиснути кнопочку. Да. І це теж диспетчер. Ну, тобто вони такі достатньо масштабно мислять в цьому плані. Це мені дуже подобається, дуже цікаво з ними розбирати такі нові моменти. А складновато було мені трошки з цими малюнками. Мабуть, треба було мені показати на дошці, або показати на листочку самі це зробити. Але я не хотіла їм показувати, як воно, куди малювати. Да. Тому дехто хтось трошки хитрував, очі так сильно зажмурював, але ну, ви бачили малюнки, да. Да, ну це дуже добре, що ти сказала, що не треба давати приклад, як малювати. Тому що зараз, дивися, ми не дали приклад, і ми бачимо цю картину. Да, що вони вже там 7-8 років вони потребують щось робити по формату заданому, да? Тому що вони бояться, що вони зроблять щось таке, що вони не знають у цій самостійності. Так, да, вони, самостійності. Ми думали, що буде негарно, що вони правильно вийде. В них такий стандарт, знаєте, вони почули про літо, і в них все. Сонечко, хмарка, деревце, травичка. Деревце, да, травичка, да. Є. Угу. А дивися, що в нас трапилося. Ти бачила ці малюнки в групі у Сонечко Оксани, да? Я коли їх побачила, але їх треба доробити, Оксану. Там ця пчела, бджола, да? Бджола, вона мені не дає... Я не можу спати, тому що я її хочу домалювати, бо я там бачу бджолу таку, да? Це Вівальді бджола там була, да? Грім, бджола, і це unbelievable. І друге, я побачила в малюнці у іншої дівчини нашу берегиню, да? Тобто там чи аїст, чи якась птиця якась гарна, пташка. Треба все це доробити і їм ну, показати, що ми можемо отак почувати музику, да? Що це літо, це не тільки сонечко, деревце і трава, да? Це більше, це фарби, це ти. І якщо ви покажете їм цю бджолу, я думаю, що це буде вау. Угу. Їм треба щось показати, що вони там намалювали, щось таке знайти, щоб вони заспокоїлися і зрозуміли, що в них все виходить. Ну, це тільки перший раз. Це тільки перший раз. Це і дивися, після тебе, да, то ми вже дали, як це буде, совєт? Як це буде совет? Пораду. Пораду. Ми дали пораду Оксані і Тані. Ми музику 15 хвилин, я думаю, вибрали. Да? Не хвилина, секунда. Менше. Uh-huh. Тому що коли вони чують одну минуту, це дуже для них багато. Да? А якщо дати 15 секундочок, то це ну, добре намалювати. І ще Оксана давала приклад. Оксана да. Давала приклад, і тоді вони по цьому прикладі вже щось там монстрували. Угу. Їм було більш зрозуміло, що малювати, хоч приблизно, як це все робити. Ну, так, да. Ну, лучше на майбутнє практикувати з ними, продовжувати цю практику, практикувати і будемо бачити, що вони будуть малювати. Добре. Оксана, а в тебе що було таке? Ну, вони перший раз, коли я їм розказувала, як це робила я, як музика звучить, як можна її малювати, то вони з однієї сторони таке понамальовували, що це просто була сплошна гроза. А коли я взяла ручку і кажу, всі дивляться, а ти закриваєш очко, і почала під музику, під такт ручкою цієї дитини вести, і тоді взяла ще два олівця і кажу, дивись, а в нас Ані Бабенко, мами,
вона вже своєму Миколці помогла трошки, і я кажу, і тут може ось таке вийти. І сховала. І тоді вони сіли малювати, я кажу, все, дома домалюємо, бо батьки прийшли. Вони кажуть, ні-ні-ні, ми тут хочемо, тому що в них ну, картина, вони не вірили, що може вийти така картина. На що сказали батьки? Боже, більше не давайте малюнки, бо вони нас задовбали вже. Ми ходимо за ними, і вони просять нас намалювати. Я говорю, то ви не малюйте. В них стереотип, що таке задано в школі було, і значить, і ці батьки починають вже і зневажати. Вже не буде стільки малюнків. Да кажу, не треба, ви на них не звертайте уваги на ті малюнки. То що їх забирати додому? Говорю, да не забирайте, ми будемо їх складати. Але кілька дітей взяли, бо дуже хотіли показати батькам. Вони не вірили, що може буде таке різнобарно. Оце батьки просили, щоб менше вже було малюнків. Ну, треба їх. Це вони не можуть поняти. Зрозуміти, що у нас не завдання намалювати гарно на оцінку. Наше завдання відчути всередині, що дитина відчуває, як вона веде, побачити її в цьому. Ну, це ще потрібно працювати над цим. Це потрібно весь час говорити. Що можна не закінчити роботу, не тому що ти хороший чи поганий, а ось так. І що мені ще сподобалося, вони прийшли після вправ на вулиці, і ми включили їм Гуряєва, ось, і вони просто вирубились. Вони лягли на ці коврики, і я говорю, пора вставати вже. А вони кажуть, ні. Ось, і тоді ми зробили вже ту сонастройку і почали. Ну, мені дуже сподобалося, як ти робиш сонастройку, і я хочу вам сказати, що коли ви будете отак від серця, від душі казати їм таким спокійним голосом, да, вводити в їх в це ну, таке відчуття, да, відчуття таке спокою, то творча енергія, вона відкривається, і вони тоді можуть і чути, і робити щось таке, що виходить за рамки стандартів. Ну, і це дуже важливо, і продовжуйте. Що я хочу ще запитати, як вони розповідають про свої малюнки, коли ви даєте зв'язок, обратний зв'язок по малюнкам? Як вони розповідають щось? Вони відповідають на запитання по малюнкам чи ні? Скромно відповідають. Скромно, да? Так. Тобто тяжко, так? Перша реакція – мій, покажи, і потім ступор. Все. Розказуй, що намалював і мовчить стоїть. Треба питати, випитувати. Дивіться, оце дуже важливо, що ви мені сказали. Тому що ми будемо відробляти цього внутрішнього розпорядника усе літо. Да? Усе літо. Коли вони, діти, коли питають їх, хто намалював, хто хоче розповісти? І я думаю, що вони всі тягнуть руки, та вони не готові внутрі, бо вони не знають, що їм розповідати. Да? Так? А це внутрішній розпорядник там. То треба їм давати такі, не то що вказівки, а правила. Да? Якщо ти готовий відповісти, ти піднімаєш руку, но мовчиш. І тільки ти маєш можливість відповісти, коли я тобі скажу, Коля, відповідай. І тоді ви побачите, що буде з тими викриками і з всім остальним. І ці вправи, ми зараз плавно переходимо до цього, до слідуючої зустрічі про День слухача. Тому що там усі ігри в Дні слухача, вони направлені, спрямовані на формування внутрішнього розпорядника при аудіальних поміхах. То ми будемо так, знайомити дітей зі звуками, да, природи, інструментів. І ми будемо, якщо тут в прошлих заняттях ви мали м'яч
і це було кінестетичне таке вторгнення, да, то зараз будуть звуки. Зрозуміли, да? Тому що звуки будуть їх, мають їх відволікати, як було? Відволікати, да. А вони повинні сконцентруватися на то завдання, що вони мають виконати. Добре? То ми зараз ми переключимося на заняття в суботу. Добре? Добре.